На Закарпатті зростає кількість інфікованих на COVID-19. Щоденно в області фіксують близько сотні нових випадків. Помірною стає і динаміка летальних. Обласна клінічна інфекційна лікарня заповнена на 85,7%. Центр легеневих хвороб на сьогодні на ранок був заповнений на 52%, але я знаю, що вже сьогодні на після обіду він вже буде більше як 60% заповнений. А взагалі по області лікарні заповнені на 41%. Саме більше госпіталізованих ще мушу відмітити місто Мукачево. На жаль, і молоді теж помирають. Цього тижня у нас помер молодий чоловік, якому було всього 37 років. Наразі в області приймають хворих з COVID-19 у 9 медичних закладах. Розгорнуто для лікування недужих 940 ліжок. Реанімаційні відділення заповнені. А ще COVID помолодів. Важким перебігом недуги хворіють люди від 30 до 40 років. Зростає статистика захворюваності і серед дітей. Дуже загрозливий і тривожний симптом – те, що майже щоденно ми діагностуємо серед цих вперше діагностованих хворих на ковід більше 10 діток. На сьогодні цей показник зранку був 28. Дуже прикро, мені особисто дуже прикро, що весь період благополуччя, який ми могли використати максимально в свою користь, максимально провакцинувавши всіх бажаючих, чомусь так пасивно був сприйнятий з боку мешканців Закарпаття. Лікарі кажуть, коронавірус шириться доволі швидко, тому закликають жителів подбати про своє здоров'я. Зокрема, дотримуватися протиепідемічних заходів, носіння масок, уникати громадських скупчень та чисті руки. Та нагадують, основний метод профілактики – щеплення. Кожного тижня у нас зменшується кількість щеплень, і на минулому тижні у нас пішов рекордний спад серед вакцинованих – це на 13%. Тобто ми зробили тільки трохи більше 15 тисяч щеплень, аніж попереднього тижня, коли було 17. Закарпаття в повному обсязі забезпечено вакцинами, безкоштовними, хорошими вакцинами, безпечними і ефективними для того, щоб здійснити профілактику ковіда. Наразі в закладах охорони здоров'я, також на регіональному складі, в цілому більше 140 тисяч доз вакцин. Вакцини є на вибір. Лікарі нагадують, вакциновані можуть хворіти коронавірусом, але їх перебіг захворюваності значно менший, як і наслідки недуги. Це доводить той факт, що в реанімаціях області вакцинованих пацієнтів немає. Також в області не зафіксували жодного випадку смерті від ковід-вакцинованого пацієнта. Тому медики просять не зволікати, вакцинуватися. Наразі ж охоплення щепленнями становить всього 15% населення області. 9,7% завершили вакцинальний цикл.